Запрошуємо всіх жителів Нетішина на концерт камерного хору «Воскресіння», який відбудеться в Палаці культури 17 лютого о 18:00. На вас чекає казкова атмосфера хорового дива в мелодіях українських пісень та духовної музики. Детальніше про хор натискайте «Детальніше» та отримайте в подарунок аудіозбірку та інформацію про колектив та концерт. Квитки продаються в касі Палацу культури. Довідки за телефоном 068 473 0600.